Вітаю вас, шановні друзі! У черговому випуску програми «Церква і суспільство» ми відповімо на запитання, яке ви надіслали на адресу редакції. Спілкуватись будемо з керуючим справами Української Православної Церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм. Вітаю вас, Владико! Добрий вечір! Я б сказав, що частина запитань, вони є відгуком на нещодавні святкування з нагоди Дня Хрещення Київської Русі. Тож Олексій з Києва запитує, 27 липня православні заблокували рух головними вулицями Києва. Церква витратила мільйони на те, аби привести своїх адептів до столиці. Взагалі православні багато коштів витрачають на прикрашання храмів. Чи не варто ці гроші спрямувати на допомогу нужденним? Церковне життя є багатогранним, є дуже багато різних напрямок в житті церкви, тому не можна один із них абсолютизувати і нехтувати іншим. В церкві є богослужбові традиції, через які ми виражаємо своє відношення, своє поклоніння самому Спасителю, Богу, Божій Матері, святим. Що стосується хресних ходів, ми вже про це говорили в одній з наших передач, що церковний устав приписує найбільші свята проводити хресні ходи. Є і загальноцерковні хресні ходи. Тому хресний хід напередодні свята на честь святого благовірного князя Володимира – це є частина традиції, нашої церковної традиції, і вона вже є такою, скажімо, досить сталою. Мені здається, що в питанні нашого глядача є думка про те, що наша церква силоміць привозить до Києва своїх парафіян. Ну, це не відповідає дійсності, тому що сама хресна хода, вона з'явилася за ініціативи простих вірян з різних частин України. Звичайні священники, парафіяни вийшли з такою пропозицією, і тепер це вже є дійсно нашою традицією. І тут не йдеться про те, що наша церква просто привозить сюди людей для того, щоб витратити на це багато коштів. Наприклад, в минулих роках, особливо в минулому році, ми знаємо, що навпаки, паломники проходили дуже багато різних бар'єрів. Були такі бажання, щоб не випустити з різних областей парафіян на хресну ходу. Тобто люди проявляли свою волю і своє бажання, і все рівно приїжджали на хресну ходу. І тому тут все має бути в балансі, все має бути гармонічно. Дійсно, церква тратить якісь свої фінансові можливості для того, щоб побудувати храм, для того, щоб його прикрасити. Але в Українській Православній Церкві дуже багато соціальних проєктів. І хто бажає, може подивитися на роботу нашого соціального відділу. Тому ще раз повторюсь, все має бути гармонічно, все має бути збалансовано. І Українська Православна Церква і будує храми, їх прикрашає, і займається соціальною допомогою. Запитання від Наталії, село Бобровиці Київської області. Князь Володимир розповсюджував християнство на Русі вогнем і мечем. Якими б не були слов'яни-язичники, їх не можна позбавляти права відправляти свій культ. Уявляю, як людей карали за те, що вони були вірні релігії своїх батьків. Як церква може вшановувати людину, що використовувала тоталітарні методи керівництва? Це про князя Володимира. Саме з такою риторикою я вперше познайомився, мабуть, як і багато моїх сверстників з підручників в радянській школі. Тому що саме в такому напрямку подавали інформацію про хрещення східних слов'ян, говорили про те, що народ противився, але князь Володимир жорстоко подавляв ці протести і хрестів. Але коли вже я підріс, почав читати наукові праці більш об'єктивного характеру, то зрозумів, що ці підручники радянського часу були нічим іншим, ніж просто такою пропагандою атеїстичною. Створився свій міф про ті часи. І цей міф зовсім не відповідає реальній ситуації, історичній ситуації, яка була тоді, в кінці десятого століття. Щоб об'єктивно оцінити той період, коли східні слов'яни знайомилися з християнством, треба
згадати, що взагалі рівень язичницьких культів на той час був досить низьким, тому що нам невідомі якісь літературні твори, література релігійна того часу, нам невідомі, навіть нічого не збереглося, чи було якісь архітектурні капіща визначні. Сам інститут жреців тільки починав формуватися, і якщо ми подивимося на розвиток язичницьких вірувань, наприклад, у греків і римлян, то дійсно це було на досить високому рівні, і тому язичництво римлян і греків, воно давало опір християнству на протязі багатьох століть. А русичі сприйняли християнство як свою віру, як ту культуру, яка зразу робить великий крок вперед по відношенню до того, в якому стані було до цього. І тому об'єктивно треба сказати, що якихось таких серйозних супротивів проти волі князя не було. Крім того, треба також згадати, що до X століття русичі знали вже про християнство, особливо в великих центрах, в великих містах Київської Русі. Навіть храми існували. Ми знаємо, що в Києві був храм пророка Іллі. Інша ситуація була, можливо, в деяких таких більш віддалених від центра місцях. Ми знаємо, що, наприклад, таке плем'я, як В'ятичі, досить довго не приймало християнство, це в муромських землях. Крім того, багато істориків говорять про те, що той супротив, який був, він пов'язаний здебільшого не релігійним аспектом, а політичним. А що мається на увазі? Мається на увазі те, що через християнізацію деякі князі віддалених місцевостей противилися власті київського князя. Тобто через прийняття віру вони бачили, що якщо приймають віру християнську, то таким чином вони підпадають під сильну владу київського князя. І тому, можливо, і це давало деяким бажання, ідею не приймати християнську віру. А що стосується самого вірусу, який прозвучав в питанні про те, що християнство насаджувалося тоталітарними засобами, то це взагалі щось те, що не відповідає навіть здоровому глузду, тому що ні в якому сенсі не можна Київську Русь назвати тоталітарною державою. Взагалі це поняття, яке з'являється в 20 столітті, і тому навіть його з нашим представленням про тоталітаризм не можна відносити до 10 століття. Князь Володимир не був якимось правителем, який відрізнявся від правителів того періоду в Європі чи десь в інших місцях. Крім того, ми знаємо з історії, що діяла і Боярська Рада, і народне віче було в деяких містах навіть таке народне самоуправління. Тобто не все залежало від князя. Можливо, авторка говорить про те, що князь Володимир досить жорстоко насаджував віру. Ну це також не відповідає дійсності, тому що вся історія, літописи говорять про те, що з моменту хрещення, прийняття християнської віри, князь Володимир дуже різко змінюється. Він навіть, якщо пам'ятаємо, хотів відмовитися від смертної кари. І тоді духовенство умовляло князя, якого називали тоді вже красним сонечком, щоб він цього не робив, тому що для середньовічної держави це могло б послужити не до таких добрих наслідків. Запитання з далекого зарубіжжя. Костянтин з Мюнхену запитує. У Біблії написано, що в церкві немає ні Елліна, ні Юдея, ні Скіфа, ні Варвара, тобто твоя національність не має значення. Тоді чому християнські церкви мають назви румунська, болгарська, руська і так далі? Дійсно, якщо ми подивимося на сучасні назви деяких помісних церков, то може здатися про те, що саме назва указує на національну ідентичність. Навіть інколи ми зустрічаємо такий термін, як національні церкви. Хоча, якщо ми будемо дивитися у церковну каноніку, церковні правила, які в основному появляються з 4 по 9 століття, то ми там не знайдемо такої термінології. Що стосується східних древніх патріархатів, то там
Назва йде не по національності і навіть не по державі, а по місту, де знаходиться патріарша кафедра. Тобто Константинопольський патріархат, Олександрійський патріархат, Антіохійський патріархат, Єрусалимський патріархат. А нова традиція в нас з'являється уже в 19-20 століттях, саме тоді, коли розпадається Іспанська імперія і з'являються нові національні держави. І поступово в назву помісних православних церков входить оцей аспект національно-політичний. І так з'явилися Сербська православна церква, Болгарська православна церква, Румунська православна церква. Але тут треба сказати, що все ж йдеться, скоріше, не про національність, а про основу держави. А помісна церква об'єднує всі національності, які живуть на конкретній території. Владико, а в такому випадку, наскільки правомірна назва Українська православна церква? Українська православна церква – це назва, яка є вже такою сталою з 1990 року, хоча вперше ця назва з'являється в 1918 році. І вона відповідає тій традиції, яка появилася, як ми вже казали, на протязі двох останніх віків. Але ми завжди підкреслюємо, що Українська православна церква – це не церква тільки українців, це церква всіх національностей, які проживають в Україні, в державі Україна. Тобто ми не обмежуємося якоюсь національністю, ми саме помісна церква, церква нашої місцевості, і всі православні люди, які живуть на цій місцевості, є чадами Української православної церкви. Дякую. Запитує Борис із Чернігова. У своїх відповідях ви часто посилаєтесь на основи соціальної концепції Руської православної церкви. Цьому документу майже 20 років. Чи не настала пора переглянути його положення? Особливо ті, що стосуються питань моралі, освіти і стосунків церкви та ЗМІ. Я одразу хотів би акцентувати на те, що цей документ, який ми обговорюємо, носить назву не концепція, а саме основи соціальної концепції. І це не випадково, тому що вже тоді, в 2000 році, коли готувався цей документ і коли приймався, було згадано природу його доповнення. Це пов'язано з тим, що церква має давати відповіді на всі визови сучасного суспільства. І ми знаємо, що вже після 2000 року, особливо за останні 10 років, вийшло дуже багато документів, які чи доповнюють, чи якось акцентують ті моменти, які закладені були в основі соціальної концепції. Ми знаємо, що тепер широко обговорюються документи, які стосуються, наприклад, таких проблем, як професії, які сумісні чи несумісні з пастирським служінням. Обговорюється документ, який розглядає відношення православного християнина до, наприклад, глобальної економіки і багато інших. І вже прийнято ряд документів, які дійсно мають основу, саме коріняться в основах соціальної концепції, але вже дають нові, більш точніші формулювання і відношення православної церкви до тих чи інших проблем. Тому що в основному, що стосується соціальної концепції, там йдеться про те, що все змінюється, особливо в області науки і технології. І тому, наприклад, вже вийшли такі документи, які регламентують відношення православного християнина по відношенню до проблем біоетики, проблем феномену сурогатного материнства, про питання можливості чи неможливості священнику брати участь в політичній діяльності. І багато інших таких аспектів, які існують, в зв'язку з тим, що життя дає питання, і православна церква має давати на них відповіді. Тому в основі соціальної концепції, дійсно, вони поступово розглядаються, уточнюються, і цей процес продовжується. Ви зараз тільки темп позначили, і я пропоную в окрему передачу винести обговорення основ соціальної концепції Української православної церкви. А поки що наступне запитання від монахині Мойсеї, це насельниця одного з київських монастирів. Дуже турбує захоплення молоді татуюванням. Як переконати дітей відмовитись від цих прикрас? Що каже про них Святе Письмо? В Святому Письмі ми майже не знайдемо
якихось повідомлень відносно татуювання. Здається, є тільки один текст із старого заповіту, це книга Левіт, і там автор пише: «Заради померлого не робіть на тілі своєму надрізів і не наколюйте на собі написів. Я Господь». Більшість святих отців, більшість тлумачень говорять про те, що саме тут йдеться про татуювання. Цікаво те, що 19 глава Левіт, де знаходиться цей текст, взагалі говорить про заборону іудеям брати участь в якихось язичницьких ритуалах. Саме тут, в цій 19 главі, говориться про те, що іудеям заборонено молитися богам язичницьким, приносити жертву, колдувати, визивати духів. Тобто, саме ці надписи, про які говориться в книгі Левіт, це надписи, скоріше, ритуального язичницького характеру. І тому Святе Письмо в Ветхому Завіті дуже, так скажемо, однозначно говорить проти татуювання. В Новому Завіті ми не знайдемо взагалі нічого, де б була якась фіксація про існування цієї традиції чи цієї практики. Скоріше всього, іудеї соблюдали цю вказівку, цю настанову Святого Письма, і тому ніде не зафіксовано того, що іудеїв десь існувала ця практика. Взагалі, що стосується європейців, то треба сказати, що в Європі також довгий час ми не знайдемо якихось письмових свідчень про те, що існувала ця практика. Це стосується майже до періоду великих географічних відкриттів. З цього періоду, коли європейці починають знайомитися з життям і традиціями Азії, Африки і Америки, поступово приходять деякі особливості життя, практик і в Європу. Хоча в Європі і в Америці татуювання приймає такі загальні якісь масштаби тільки в ХХ столітті. Що стосується мотивів, тут дійсно, якщо ми проаналізуємо, то є декілька мотивів, чому люди роблять собі на тілі ці татуювання. Більшість молоді нашої, як ми бачимо, дивляться на татуювання інколи як на прикрасу. Є навіть такий звичай, що напередодні відпусків дехто робить ці татуювання, вони тримаються майже 2 тижні, після цього сходять. Це один підхід до татуювання. Але є і татуювання, як говорять, за змістом. Тобто деякі татуювання мають яскраво виражений антихристиянський і навіть демонічний характер. Інколи є якісь зашифровані символи язичницькі, сакральні. В такому випадку йдеться не просто про сам факт татуювання, а йдеться про те, що людина хоче цим передати свій настрій, свій світогляд. І тому церква в такому випадку не просто не приймає сам факт татуювання, а церква не приймає сам сенс тієї інформації, яка наколюється на тілі людини і яка буде супроводжувати людину все життя. Є ще інший підхід до татуювання, можливо назвати соціальний. Справа в тому, що, наприклад, ще в Радянському Союзі, в кримінальному середовищі, саме через татуювання определявся статус ув'язненого. Через татуювання можна було определити, скільки людина вже була разів за ґратами, за що, навіть статтю можна було определити. Тобто це такий підхід кримінального світу, де все дуже, скажімо, публічно, яскраво можна було через татуювання определити. І тому треба однозначно сказати, що Православна церква негативно ставиться до самого факту татуювання. Але священнику треба розібратися, тому що ми бачимо, що є різні причини. І тому треба робити все, щоб не допустити якісь татуювання, які мають антихристиянські чи антиморальні якісь смисли. І щоб вести пастирську роботу, саме треба з людиною поговорити і донести
позицію церкви. Хоча, ви знаєте, є в християнстві і деякі, якщо можна так виразити, позитивні відносини до татуювання. Що маю на увазі? Наприклад, християни-копти наколюють собі на зап'ясті хрест. І вони до цього хреста відносяться так, майже як ми відносимося до носіння на шиї хрестика. Саме через татуювання хреста на зап'ясті определяється, от людина як християнин. Наприклад, буває дуже багато таких випадків, коли зустрічається насильницька смерть, і саме через татуювання визначається, що ця людина була християнином. І тому, живучи в середовищі мусульманському і роблячи цю татуювку Христа на зап'ясті, ну, це свого роду навіть сповідництво. І тому до цього ми маємо відноситися з повагою і розуміти, що це робиться людьми для того, щоб засвідчити свою віру Христа Спасителя. Дуже несподівано глибока тема татуювання. В будь-якому випадку, перед тим, як його робити, треба вивчити і тему, і образи, аби не потрапити в халепу. Дякую за бесіду, Владико. Раніше, Господь. А вам, дорогі друзі, дякуємо за цікаві запитання. Як і раніше, ми чекаємо на них. Контакти нашої програми ви бачите на своїх екранах. З вами була програма «Церква і суспільство». До зустрічі рівно за тиждень.